В даному відео буде огляд на бензопилу марки Forte, модель 5252, після 8 років експлуатації. Бензопила надійна, заводиться в будь-яку погоду. От. Виконує свої функції. Із поломок, які були за цей період, це пошкодження ось цього пластику і трішки підтікає бачок. Потрібно добре зажимати. А також на стартері була замінена пружина. Був обрив. І все. За 8 років. Користуюся кожного року для заготівлі дров для себе. Зараз зніму кришку, подивимося її вигляд. Також я замінив привідну зірочку і сепараторний підшипник. І все. Ось її рідна шина. Я вже практично нею не користуюся. Використовую коротшу шину для полегшення її роботи, щоб менше було навантаження. Цепів вже штук 5 замінив. Отож, дивіться. Все ціле. Так що хто каже, що Китай поганої якості, можна поспорити. Звісно, це не штіль, але свої функції виконує. Зараз я зроблю пробний запуск і послухаємо, як вона працює. Масляний насос в нормі. Заливаю лише масло мінеральне, чисте, обробку не лью. Тобто, може буде кому цікаво, думаю, це відео комусь знадобиться. Також необхідно періодично промивати повітряний фільтр, воздушний фільтр. І все просто. Дякую за увагу. На все добре.